Друзі, привіт на моєму відеоканалі. В цьому сюжеті я торкнуся обставин та умов створення факультету. При цьому в моєму виступі я буду використовувати фото, які у мене збереглися під час роботи на факультеті. В ключових моментах, на які я посилатимуся, будуть фото гравців. Інші моменти – калейдоскоп, не прив'язаний до виступу. Себе виношу на другий план. Зверніть увагу, не можу представити фото з перших років існування факультету, тому що робота тоді була настільки пекельною, що 100% не було часу, не було навіть згадки, що в один момент це могло б стати цікавим. Фото студентам головним чином – зі клінічних розглядів, участі в наукових подіях, обстеження пацієнтів, починаючи з другого десятиріччя існування факультету. Трішки фото зі співробітниками кафедри та факультету. Умови для медичної освіти на біологічному факультеті не були достатньо сприятливими. Діяв людський фактор. Факультет бачив в студентах-медиках ресурс збільшення свого навантаження, тож кожну годину на медичну освіту приходилося відвоювати. Виникла негайна потреба відділити створенням медичного факультету, що я обґрунтував ректору Івану Івановичу Тарапову. Ректор підтримав. Були якісь перешкоди, які вдалося подолати. Факультет створили швидко. Щоб відтінити класичну університетську медичну освіту від такої в системі Міністерства охорони здоров'я, МОЗ, яку ми навантажили можливостями родинних університетських факультетів, факультет назвали факультетом фундаментальної медицини. Наш факультет фундаментальної медицини і такий же в Московському Ломоносовському університеті. До речі, його ректор Віктор Антонович Садовничий родом з Харківської області. І як мій ректор Іван Євгенович Тарапов, обидва математики. Тож зустрілися і домовилися відновити класичну університетську медичну освіту саме як фундаментальну з наданням випускникам права лікарської практики. З першим деканом Московського факультету фундаментальної медицини Медведєвим Олегом Стефановичем часто зустрічалися, обмінювалися ідеями, бував у нього і він у мене. Сьогодні Росія стала нашим кровавим ворогом, ведемо з нею справжню вітчизняну війну. Цій війні обов'язково будемо переможцями. Але історія є історія, і треба сприймати такою, якою вона є. Садовничий пристосувався до хуйловської влади. Медведєва за його демократичність витрунули з деканів, і місце тепер займає такий же пристосуванець, яким став і сам Садовничий. Звичайно, факультет мав виконувати бездоганну типову програму підготовки лікаря, але ми мали можливість на ресурс додатково до лективних курсів ще 10-5% за рахунок обов'язкових дисциплін, тож добре вплели медичну освіту, класичну університетську. Використовували можливості університету наповну. Прикладом чому є друга освіта усім, хто бажав, з комп'ютерних наук, економіки, іноземних мов, частка закінчувала університет з 2 дипломами. Умовою створення нового факультету є наявність по мінімуму 3 кафедр. Ними стали кафедри загальної і медичної біофізики, кафедра психології та новостворена кафедра внутрішньої медицини. Останньою кафедрою став завідувати я. Перші роки, доки студенти на факультеті можна було, що називається, по пальцях перераховувати, моя кафедра читала все медичне – від анатомії, фізіології, гістології і тому подібне. З кожним новим роком кількість студентів збільшувалася і з'являвся ресурс для відкриття нових кафедр. Університетські кафедри, у тому числі біологічного, фізичного, хімічного та інших факультетів, пристосовувалися до вимог підготовки майбутніх лікарів. Одна людина не спроможна на вирішення серйозних завдань. Першими поряд зі мною стали професор Микола Миколайович Попов, доценти Сергій Миколайович Панчук та Олексій Андрійович Гуцол.
Ви бачите їх на цих фото. З часом кількість співробітників геометрично збільшувалася, всі вони були віддані новій меті, і я за це кожному щиро дякую. Факультет відкрився в роки економічної депресії, яка охопила новостворену країну. Грошей в університеті не доставало навіть найпростіші речі. Навіть столи та стільці були проблемою. В бібліотеці університету були відсутні підручники з медицини. Видатною виявилася допомога мого рідного на той час Донецького медичного інституту, який надав по 50 екземплярів підручників на більшість навчальних дисциплін. Нас підтримала також Харківська науково-медична бібліотека, яка відкрила абонемент для студентів. В той час інтернет був мало розвиненим, але ми створили на факультеті свій інтернет, в якому розмістили надбагато сучасних підручників, в тому числі англійською мовою, що використовується при підготовці лікарів на Заході. Сусід, Харківський медичний, на той час інститут, на весь час ректорства професора Анатолія Яковича Циганенка бачив нас суперника і по-просто народному, де тільки можна було, вставляв палки в колеса. Але це не була найважча проблема. Найважчою виявилася необ'явлена війна керівництва МОЗ. Університет зруйнував монополію на медичну освіту, і МОЗ поставив за мету фактично відібрати в університета право на неї. Нас діставали постійними комісіями, голови комісії знаходилися під телефонним контролем на той період міністра МОЗ пана Андрія Михайловича Сердюка, часто більше 2 разів на рік, зі зрозумілою метою, але кожного разу комісії закінчувалися поразками МОЗу. Найвдатнішому випадку такої комісії, від рішення якої залежала можливість отримання першим випуском дипломів лікаря, присвячу наступне відео. Він, на мій погляд, виявився калькою знаменитих «білих одежд» Володимира Дудинцева, з тією різницею, що не ми ховалися від комісії, а комісія ховалася від нас. Не читали «білі одежди»? Обов'язково прочитайте. Проблеми згуртували факультет, студентів і викладачів. Підтримував університет. Все це стало підставою для його зростання і мужніння. Ви, сьогоднішні викладачі і студенти, є, між іншим, свідоцтвом, що університет, його факультет вийшли в війні переможцями. Більше того, університет сьогодні сприймається МОЗом як освітній партнер. У університету гарні стосунки з медичним сусідом. Залишилося зовсім небагато повернути МОЗ медичну освіту в лоно Міністерства освіти і науки, тим вичерпавши проблему конфлікту інтересів, яка не сприяє підготовці якісних фахівців в системі МОЗу. Коли сам готуєш і сам собі замовляєш, то як же може відбуватися контроль якості? Запрошую дочекатися наступного відео. Наснаги та шануймося!